Witają. Ja nie rozumiem po ukraiński język. É muita alegria estar aqui nesta noite. У цей вечір я радий бути знову з вами. Vamos pensar um pouco a respeito de adoração. Я запрошую, щоб ми сьогодні продовжували думати про прославлення. Що це таке є поклоніння? Já ouvimos muita coisa boa, muita coisa bem falada sobre adoração por várias pessoas. Багато хто із вас вже дали відповідь, що таке поклоніння, і ви дали дуже правильні відповіді. Mas a igreja hoje ainda precisa entender um pouco mais corretamente o que é adoração. Але хочу сказати дуже прямо, що церква 21-го сторіччя має велику потребу навчитись поклонятись Богові, тому що не до кінця ми правильно йому поклоняємось. Na verdade, a adoração é reconhecer quem Deus é e o que Ele faz. Насправді, якщо говорити коротко, поклоніння – це визнати Бога, хто Він є для мене і що Він робить для мене. Sempre na Bíblia existe adoração quando há uma resposta dos fiéis a Deus em relação ao que eles descobriram sobre Deus. Чому я так кажу? Коли ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що та чи інша людина починає поклонятися Богові після того, як Господь щось для неї зробив. Então, na verdade, tudo começa com a revelação de Deus. Тому тільки Бог, який відкриває мені себе, я йому поклоняюсь. Deus se revela através da criação, como diz o Salmo 19 e Romanos capítulo 1. Коли ми читаємо 19-й Псалом і перший розділ Римлянам, ми бачимо, що Господь відкривається нам через природу. Deus se revela em nossa vida, porque somos imagem e semelhança de Deus com consciência moral e espiritual, conforme Gênesis 1:26. Коли ми читаємо Буття 1:27, ми бачимо, що Господь створив людину на свій образ і на свою подобу. Тому, коли я дивлюсь на вас, а ви на мене, це є момент поклоніння. E Deus se revela através da história, porque todos os povos têm algum conhecimento, ainda que limitado, sobre Deus. І всі народи, вони мають те чи інше знання про Бога, і в тому чи іншому значенні вони поклоняються йому. Deus se revelou de maneira completa e perfeita na pessoa de Cristo Jesus, conforme Colossenses capítulo 1, versículo 15. І коли ми читаємо Колосян 1:15, ми бачимо, що найвища міра, як Бог себе відкриває, це є Син Ісус Христос, дивлячись на якого ми поклоняємося Богові. Porque Jesus é a imagem visível do Deus invisível, nas palavras de Colossenses. І Ісус, Він є видимий образ невидимого Бога, згідно Колосянам. E Deus nos revela a sua vontade para como dirigir a nossa vida na sua palavra revelada, que é a Bíblia. Інша річ – це є Біблія, Слово Боже, читаючи яке, ми можемо прийти до визнання Бога, до поклоніння Богові за те, що Він вже зробив для нас. Então, a primeira coisa importante a ser descoberta é que a adoração é resposta à revelação. Тому перше, що я хочу сказати, я поклоняюся як відповідь на Божі діла. Quando adoramos a Deus, podemos adorar de modo errado. Буває таке, що ми поклоняємося Богові, але ми поклоняємося Йому неправильно. E adorar de modo errado significa praticar idolatria. Поклонятись Богові неправильно – це ідолопоклонство. Porque nós pensamos sobre Deus e entendemos a Deus da maneira que Ele não é. Тому що ми часто думаємо про Бога, як про Бога такого, яким Він насправді не є. Até falamos a palavra Deus, podemos dizer Jesus, mas o que pensamos sobre Deus ou sobre Jesus é coisa da nossa cabeça e não o que Ele revelou. І насправді часто в нашій голові є те, чого немає в думках Божих. І ми думаємо про Нього, того, чого насправді не слід думати. Por isso, a adoração é a adoração que vem da palavra de Deus. Тому справжнє поклоніння – це є те поклоніння, яке походить з Слова Божого. E é claro que a adoração não é somente uma reunião
do povo de Deus num lugar como nós estamos fazendo hoje à Звичайно, noite. що поклонятися Богові це не означає тільки тоді, коли люди, безліч людей збираються в одному місці, щоб співати чи молитись. O que ouvimos aqui está correto, a adoração é um estilo de vida. Це правильно, але, як сказав брат, поклоніння – це є стиль життя. Nós adoramos a Deus durante a semana em tudo o que fazemos. З понеділка по суботу в тому, чим ми займаємося, і в наших професіях ми поклоняємося Богові. Glorificando a Deus com o nosso trabalho, com a nossa mente, Ми com as, славимо Бога за те, що маємо розум, що можемо працювати. na nossa família, nos nossos negócios, em tudo que a gente faz. Дякуємо Богові за ту роботу, яку Він дає, за нашу сім'ю, дітей. A Bíblia diz: tudo que fizerem, façam para a glória de Deus. Біблія каже так, все, що ви робите, робіть для слави Божої. Portanto, isso é muito importante de ser descoberto. Поклоніння – це дуже важлива річ, і ми повинні з вами навчитись правильного поклоніння. No domingo, no templo, é apenas a festa da semana, é a comemoração da adoração que foi feita na nossa vida durante a semana toda. Насправді, поклоніння в неділю – це є кульмінація нашого поклоніння впродовж тижня. E às vezes nós pensamos que o problema é a igreja de hoje. І дуже часто ми всю провину спихаємо на церкву сьогодення. Mas na Bíblia vamos ver que os problemas de hoje já existiam desde os tempos antigos. Але ми бачимо в Біблії, що сучасні проблеми вже існували у часи Біблії. Então vamos ler o texto de 1 Coríntios, capítulo 11. Я хочу звернутися разом із вами в перше послання до Коринтян, 11 розділ. Desde o versículo 27 até o versículo 34, vamos ouvir a leitura na Bíblia ucraniana. Ми прочитаємо український переклад з 27 по 34 вірші. Тому-то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Нехай же людина розважить себе, розважає над собою, і так нехай хліб їсть і з чаші нехай п'є. Бо хто їсть і п'є, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто сплять. Бо коли ми самі судили б себе, то осуджені ми не були б. Та осуджені караємося ми від Бога, щоб нас не осуджено зі світом. Ось тому, мої браття, сходячись на поживу, чекайте один одного. А коли хто голодний, нехай вдома він їсть, і щоб не сходилися ви на осуд. А про інше, як прийду, розповім, заряджу. Esse texto fala da ceia do Senhor, Ви знаєте, що цей текст про Господню вечерю, que estava fazendo parte da adoração da igreja na sua relação com Deus. Ми знаємо, що в Першоапостольській церкві Господня вечеря – це є одна із частин поклоніння Богові. A carta de Paulo aos Coríntios é uma carta que foi escrita logo cedo. Ми знаємо, що послання до Коринтян, яке написав апостол Павло, це дуже раннє послання. Paulo escreve aos Gálatas, Павло пише Галатам, наприклад, depois aos Tessalonicenses після того, як написав Солунянам, e logo depois as duas cartas para a igreja de Corinto. і вже потім він сідає писати два листа коринтянам. E, portanto, nós vamos ver que é uma igreja que está aí bem no início da igreja primitiva. Тому ми будемо сьогодні розглядати церкву з самого початку свого існування, якою вона була. Era uma cidade com muita idolatria e muito paganismo. Ви знаєте, що місто Коринт – це було місто ідолопоклонства. A igreja nasce lá e cresce bastante rapidamente. І що цікаво, церква народжується в оточенні ідолопоклонства і росте дуже швидко. E a igreja vai aprender a adorar a Deus. І церква починає прославляти Бога. Mas eles enfrentam muitos problemas. Але в них з'являється дуже багато проблем. A igreja de Corinto tem problemas doutrinários, eles não estão entendendo certos ensinamentos de Deus. Коринська церква мала дуже багато доктринальних проблем. Вони розуміли Писання не так, як слід. Eles tinham problemas morais muito sérios. Вони мали аморальні проблеми, дуже серйозні.
E também problemas de relacionamento entre as pessoas. І вони мали величезні проблеми у стосунках один між одним. Estavam brigando, fazendo partidos diferentes dentro da igreja. Вони сварилися між собою і навіть поділилися на різні клани, блоки, партії. Uns diziam, eu sou de Paulo, outros diziam, eu sou de Apolo. Один казав, ми належимо Павлу, а інші кажуть, ні, а ми Аполосу. E alguns diziam, nós somos de Cristo. Одні казали, а ні, а ми взагалі належимо Христу. E alguns estudiosos dizem que esse grupo era o pior de todos. І більшість вчених говорять, що ця третя категорія людей найгірша з усіх. E é interessante que a Bíblia fala de dons milagrosos manifestados entre os coríntios. І дуже цікаво, що Біблія нам розповідає про те, що між коринтянами з'явився дар зцілення, чудес. Mas mesmo com dons milagrosos como línguas, profecia e milagres, a coisa não estava boa. І не дивлячись на те, що коринтяни могли творити чудеса, в них був дар мов, але проблема в церкві існувала. Os dons milagrosos não significavam adoração, Дар творити чудеса – це не означає поклонятись. nem espiritualidade saudável. І це не є знак духовності, здорової духовності. Por isso, na igreja de Corinto havia o que Paulo chama de falta de ordem, uma confusão na igreja. По цій причині в посланні до коринтян дуже часто зустрічається фраза «коринтяни не вміють поклонятися Богові, в них є проблеми, плутанина». A ceia do Senhor não era muito parecida com o que nós fazemos hoje. Якщо ми говоримо про Господню вечерю, то в Коринті відбувалося не зовсім те, що сьогодні відбувається в нас під час Господньої вечері. Era diferente. Було дуже по-іншому. As pessoas não comiam um pedacinho de pão pequeno como nós comemos Звичайно, hoje. що люди у Коринській церкві, вони не приймали малесенький шматочок хліба, як ми це робимо сьогодні. Comiam muito mais e às vezes era até mesmo uma refeição. Вони їли дуже багато під час Господньої вечері, і деколи це була навіть трапеза. E Paulo diz que tinha gente que ia na igreja para comer e comer muito. І Павло каже, що в церкві є такі люди, які йдуть у церкві для того, щоб наїстися. Já encontrei pessoas assim, mas não vou falar nada sobre elas hoje. І я особисто знайомий з такими людьми, які йдуть у церкву, аби поїсти, але сьогодні я про них не буду говорити. E algumas pessoas, segundo alguns estudiosos, saíam embriagadas da ceia depois de tomar vinho. Дуже багато біблійних теологів, вчених говорять про те, що люди поверталися з Господньої вечері п'яними. Eles usavam os dons de Deus de maneira errada, de modo que Paulo vai repreender o que eles estão fazendo. Що цікаво, вони використовували Божі дари неправильним методом, і апостол Павло ставить їх на місце. E a Bíblia vai dizer que o culto deles não tinha o que Paulo vai chamar de decência. Ele pede que tudo seja feito com decência І e ordem. апостол Павло каже, коринтяни, ви поклоняєтеся Господу неправильно, ви все робите не в порядку, повинен бути порядок в поклонінні Богові. Nós podemos falar muita coisa a respeito de adoração no sentido mais amplo da palavra. Ми сьогодні могли би говорити дуже багато в такому обширному розумінні щодо поклоніння. Mas seria importante, pensando na maneira incorreta dos coríntios na hora de celebrar a adoração, pensar como nós devemos fazer a adoração hoje. Сьогодні я поділюся трішечки щодо неправильного поклоніння в контексті коринтян, але для того, щоб ми зробили правильні висновки для правильного поклоніння в нашому житті. Com certeza, num culto, numa reunião de cristãos, como nós estamos fazendo hoje, Безперечно, тоді, коли збираються люди ось так, як ми сьогодні зібралися, як церква, a adoração vai envolver o que nós podemos chamar de louvor a Deus. то коли люди збираються, звісно, прославлення – це є момент, коли ми всі разом співаємо Господу. Se louvar a Deus significa glorificar a Deus, dar a Ele a honra que lhe é devida. Прославити Бога, поклонитися Богові, співати Богові – це означає віддати ту славу і честь, яка гідна Бога. Eu vejo às vezes algumas igrejas hoje que estão num caminho um pouquinho diferente do que a Bíblia ensina. Бачу сьогодні дуже багато церков, які поклоняються Богові, йдучи в розріз із Писанням, неправильно поклоняються. Algumas igrejas parecem ter virado, se transformado numa loja, num shopping.
Дивлячись на церкви, є такі церкви, які схожі на магазин, на вітрину. A preocupação é como deixar o cliente agradado, feliz. Ми ломимо собі голову, аби задовільнити клієнта, який приходить і дивиться на нас. Para alguns, a igreja é um supermercado espiritual. Para alguns, a igreja é um supermercado espiritual. Для декого церква перетворилася в такий супервеликий духовний ринок. Então, a primeira preocupação não é se nós estamos contentes com o culto que foi prestado, mas se Deus recebe esse culto. І насправді питання не в тому, сподобалося мені служіння прославлення у церкві чи не сподобалось. Питання в наступному, чи Богові сподобалося служіння і поклоніння в цій церкві. Essa é a primeira pergunta séria na Bíblia depois da queda do homem. І насправді після гріхопадіння перше запитання, яке має величезну вагу і повинно привернути нашу увагу, в чому правильне поклоніння? Você lembra da história de Gênesis 4 de Caim e Abel? Ви ж пам'ятаєте історію з книги Буття про Каїна і Авеля? Os dois foram oferecer um culto a Deus. Обидвоє прийшли би поклонитись Богові. E a pergunta ali que se levanta é: qual é o culto que Deus vai receber, vai aceitar? І єдине питання, яке повстає перед нами, яке служіння, яку жертву прийме Господь, одного чи іншого? Então, talvez quando a gente sai da igreja, a pergunta não deve ser: você gostou da pregação? І насправді, коли ми виходимо з церкви, то першим питанням не повинно було бути таке: тобі сподобалось служіння? Você gostou da música? Тобі сподобалося прославлення? Ah, você gostou do irmão que deu aviso e falou 15 minutos a Слухай, mais? можливо, тобі сподобалося брат, який говорив 15 хвилин, об'являючи якусь одну чи дві об'яви. A pergunta é se Deus recebeu a adoração, o louvor que nós viemos oferecer a Ele. Насправді, єдине питання, яке ми повинні поставити один одному після кожного служіння: як ти думаєш, Господь прийняв наше поклоніння, наше служіння? É muito interessante prestar atenção em Gênesis 4. Дуже важливо звернути нашу увагу на 4-й розділ книги Буття. Porque Gênesis 4 mostra um caminho de decadência e de destruição de Caim e da sua geração. Тому що насправді, починаючи з 4-го розділу, ми бачимо дорогу занепаду і руйнування Каїна. Que termina com assassinato, І все це кульмінаційний момент – це вбивство, revolta contra Deus, повстання проти Бога, maldição прокляття e a construção de um reino independente de Deus que se opõe a Deus. І що цікаво, Каїн береться за будування міста або царства, яке буде ворогувати Царству Божому. E existe só uma diferença entre Caim e Abel. І існує насправді одна найбільша відмінність між Каїном і Авелем. A questão não é que Deus gostava de carne e não queria comer salada. Насправді проблема не в тому, що Господь не сподобав Каїна, бо, бачиш, Господу не подобається їсти салат. Deus quis a oferta de Abel porque ganhou filé mignon e Caim trouxe alface. Será que essa é a questão? Não é o caso. Господь не віддає преференції їсти м'ясо або тварину, яку приніс в жертву Авель. Мовляв, я не люблю салат, буду їсти м'ясо. Caim trouxe borscht e Abel trouxe varenike de carne. Образно говорячи, Каїн дав Богові в жертву борщ, а Авель приніс в жертву Богові вареники. Não é bem a verdade. Це неправда. O problema é que Caim trouxe para Deus uma coisa comum. Насправді вся проблема в тому, що Каїн дав Богові звичайну річ. E Abel trouxe do melhor que ele tinha no rebanho a melhor carne possível. Isso está claro na língua А original. Авель приніс Богові в жертву найкраще зі свого стада. A destruição de Caim começa quando ele trata Deus como se Deus fosse uma pessoa qualquer. Занепад Каїна починається з моменту, коли Каїн відноситься, сприймає Бога як звичайнісіньку людину. Você já parou para pensar que o primeiro assassinato da história começou num culto? Ви можете собі уявити, що перше вбивство відбулося під час служіння? Será que a igreja é o lugar mais perigoso da terra? Як ви думаєте, можливо, церква – це найбільш небезпечне місце на землі?
Portanto, a adoração é a base de tudo. По цій причині прославлення – це є фундамент усього. Quando nós desprezamos a Deus e não damos a Deus o que Ele merece, Коли ми ігноруємо Бога і не віддаємо належне Йому, todos os problemas acontecem numa sequência. то проблеми вони накопичуються як величезний сніговий вал. Segunda coisa que precisa ficar clara, Друга річ, яку я хотів би вам роз'яснити. quando nós nos reunimos para cultuar a Deus. Коли ми разом збираємося, щоб поклонитися Богові, Desde o Antigo Testamento havia uma oferta que era chamada oferta de Todá, em hebraico. Todá, em hebraico. Тода. Оце слово «тода». Ще з часів Старого Заповіту існувала жертва, яка єврейською мовою звучить «жертва для Бога тода». Que significa uma oferta de gratidão. І ця жертва перекладається як жертва подяки, вдячності. Várias coisas na nossa vida acontecem da maneira que nós não planejamos. Дуже часто в нашому житті відбувається щось, чого ми взагалі не планували із вами. As coisas com o nosso filho, nossa filha não estão saindo do jeito que nós gostaríamos. Все, що ми плануємо щодо наших дітей, часто йде наперекіс планам Божим. A situação financeira não está tão boa assim. Наприклад, в нашій сім'ї фінансова ситуація не зовсім хороша. Alguns problemas que eu tenho na minha vida, que eu achei que estavam sob controle, de vez em quando mostram que ainda são problema no meu coração, no meu íntimo. Насправді дуже багато проблем в моєму житті випливає із того, що я думаю, що я маю контроль і я управляю усім в своєму житті. Isso vai enchendo o nosso coração de sentimentos negativos. І коли я ось так думаю, що я сам за себе несу відповідальність, то моє серце наповнюється негативними почуттями. É quase como um acúmulo de lixo dentro do coração. Це те саме, що накопичити сміття у смітнику, у серці. E a gente começa a desconfiar de uma coisa. І коли цього сміття стає дуже багато, Deus é bom, mas não é tão bom assim. то ми приходимо до думки, що Бог є хороший, але не таким хорошим, як я собі думав. Talvez ele seja bom lá no Canadá, А можливо, Господь, Він кращий десь там, в Канаді. ou na Suíça. А можливо, у Швейцарії. Mas aqui na Ucrânia e no Brasil ele é menos bom. Але тут, в Україні, і десь там, в Бразилії, Бог, не зовсім добрий. Talvez Deus seja bom, mas ultimamente ele não tem passado lá perto de casa. Можливо, навіть Бог є добрий, але чомусь Він тримається на відстані від мого дому. Давно Він проходив поруч мого дому. O Salmo 77 revela isso. 77-й псалом говорить про те, що я вам кажу. O salmista pergunta: Псалмоспівець запитує: Deus, o Senhor agora já não sai mais com os nossos exércitos. O que aconteceu com as coisas que nós ouvimos que o Senhor fazia? Псалмоспівець каже: Господи, ти більше не виходиш воювати із нашим народом, вибраним народом. Що ж трапилося з тобою, Господи, де ти є? No fundo, a gente começa a pensar que Deus não está nos dando a vida que Ele poderia ter nos dado. І часто там глибоко в нашому внутрішньому світі ми думаємо так: Господи, ти ж в принципі нам дав не стільки, скільки міг би дати. A gente poderia ser um pouco mais feliz. Насправді, якби ти дав більше, ми були б щасливіші. Deus podia impedir que o meu carro quebrasse no inverno. Господи, ти ж міг так зробити, щоб моя машина не поламалася зимою. Eu tenho visto pessoas adorando a Deus de maneira especial. Я бачу дуже багато людей, які поклоняються Богові дивно. Elas choram. Є ті, які плачуть. O olhar delas brilha. Є інші, очі яких світяться, вони раді. Elas conseguem sorrir igual uma criança, com o coração livre. Вони посміхаються, як новонароджене дитя, з чистим серцем. Mas algumas pessoas, inclusive, que cantam no louvor lá na frente, Але є такі люди, які співають навіть в хорі або в групі прославлення, já não tem mais essa atitude. які не мають усіх цих якостей, які я вам кажу. A gratidão diminuiu. Подяка зменшилась. Existe frustração, Є розчарування, aborrecimento, злість, sentimento de que a gente foi injustiçado. почуття, що Бог ставиться до нас не зовсім справедливо. E não é possível adorar a Deus sem reconhecer que Deus é bom na nossa vida. Неможливо поклонятися Богові, якщо я не визнаю, що Він достатньо добрий. Deus é bom na sua vida.
Господь є добрий у вашому житті. mesmo quando Ele faz você sofrer, І навіть тоді, коли допускає труднощі, страждання. mesmo quando você não entende. І навіть тоді, коли ви не розумієте, чому так. Adoração é gratidão, é dizer muito obrigado a Deus. Поклонитися Богові – це означає сказати «Дякую, Господи». De Caio Boje. Adoração é ouvir a palavra de Deus. Ouvir a palavra de Deus. А прославлення – це почути Слово Боже. Não sei se vocês sabem, ninguém quer ouvir a palavra de Deus. Я не знаю, чи ви погодитесь, ніхто не хоче чути Слово Nós Боже. queremos ouvir palavras favoráveis a nós. Ми хочемо почути приємні слова про себе, до себе. Existe um mecanismo no nosso coração В нашому серці є один механізм. que é mais ou menos como bons zagueiros no futebol. І цей механізм, це знаєте, як хороший воротар в футбольній команді. Toda vez que alguma coisa tenta entrar, que a gente não quer, Кожного разу, коли якась річ, яка хоче потрапити до нас у ворота, яку ми не хочемо, a gente defende. Alguns entram de carrinho, com direito a cartão vermelho. ми робимо все, аби збити з ніг того нападника, який хоче забити тобі гол. Veja que pastores, terapeutas, conselheiros tentam ajudar as pessoas e é difícil fazer isso. І ви знаєте, дуже часто пастори, терапевти, психологи, вони хочуть допомогти людині позбутися цього, і дуже важко їм досягнути. Quando você tenta falar para a pessoa, ó, você fala muito, você está muito nervoso, você não responde assim, ele já fica bravo. Коли, não quer. наприклад, пастор каже людині, слухай, ти дуже знервований, ти поступаєш неправильно, людина відразу виставляє свої колючки. Ele não quer mais ouvir conselho da pessoa. Іншими словами, людині більше не потрібна ваша порада. Eu nunca esqueço uma vez que uma pessoa veio falar comigo sobre um problema que estava enfrentando. Я ніколи не забуду, як одна людина прийшла у мій пасторський кабінет і розповідала про свої проблеми. E eu falei para a pessoa, olha, nesse caso você precisa falar a verdade, pedir perdão e acertar as coisas com a pessoa que você ofendeu. Вона дійшла до моменту, коли я сказав цій людині, слухай, ти повинен зупинитися, покаятися і змінити своє життя радикально. Eu nem terminei de falar a frase, a pessoa já saiu e deu as costas e foi embora. Я навіть не закінчив цю фразу, людина повернулась плечима і вийшла з кабінету. E como eu estava debaixo de uma árvore, eu continuei conversando com a árvore. Então, você pede desculpa, tal, porque não tinha Насправді ninguém я цій mais. людині ці слова говорив під величезним деревом, і коли людини не стало, я просто подивився на це дерево і хотілося з ним розмовляти. Eu vou pedir uma coisa para vocês. Я хочу вас попросити дещо. Leiam a Bíblia com toda atenção e bem devagar. Читайте Біблію повільно і з увагою. Porque senão a gente lê e na nossa cabeça a gente transforma o que Deus diz em nossa defesa. Бо дуже часто ми, як оці воротарі, коли Господь мені щось каже у Слові Божому, і я це сприймаю для того, аби відбити цей м'яч, аби він не потрапив в мої ворота. A nossa única esperança é a palavra de Deus. Наша єдина надія – це Слово Боже, A palavra cura, тому що Його Слово зціляє, a palavra salva, спасає, a palavra traz perdão, Його Слово дає нам прощення, arrependimento, покаяння, realinhamento dos caminhos. вирівнює нашу дорогу в напрямку до Бога. Se nós lermos mecanicamente, Якщо ми читаємо механічно Біблію, se a gente lê ritualmente por obrigação, якщо ми читаємо Біблію, тому що нас заставляють, або в нас такий ритуал, isso não vai dar certo. звичайно, що це неправильно. Não é impressionante que tem gente que lê a Bíblia por 10 e 20 anos e não fica nada na sua cabeça? Як так може бути? Скажіть мені, будь ласка, людина читає Біблію 10-20 років, але тут не залишається зовсім нічого або зовсім мало. Os mecanismos do coração não deixaram chegar lá. А вся проблема в тому, що ці механізми сердечні, вони не дозволяють Слову Божому увійти у ті ворота. Você só adora a Deus quando você recebe a palavra de Deus. Ми можемо почути Бога тільки тоді, коли ми приймаємо, отримуємо Його Слово. O capítulo mais longo da Bíblia é o Salmo 119. Ви ж знаєте, що найдовший розділ Біблії – це Псалом 118-119. Tem 176 versículos. У цьому псалмі є 176 віршів. São 22 poemas com 8 versículos em cada um. Це насправді 22 поеми по 8 віршів у кожній.
todos eles dizendo da grandiosidade do poder e do valor da palavra de Deus. І всі ці вірші говорять про одне, про силу, всемогутність Слова Божого. Perto do Salmo 119, nós temos o Salmo 19, Ви знаєте, що є інший псалом? Не 119, а 19. que vai dizer que a palavra de Deus é mais doce do que o mel, do que as gotas que caem do favo. І там написано, що Слово Боже, воно є солодше, аніж мед щільниковий, який потрапляє нам в уста. A verdadeira experiência de prazer profundo no coração vem da relação sadia com a palavra de Deus. Одне із найбільших задоволень, яке ми можемо отримати, воно походить від того, що ми отримуємо Слово Боже як солодкий мед. Só é possível adorar em espírito e em verdade quando a palavra prepara o nosso coração para fazer isso. Ми можемо поклонитися Богові в дусі і в правді тільки тоді, коли Слово Боже готує нас до поклоніння. Quando a gente reconhece quem Deus é. В момент, коли я визнаю, хто Бог і Його Слово для мене. Para continuarmos aqui direitinho, quantos minutos nós temos aqui? Скільки там хвилин нам залишилося, щоб ми продовжили? Vamos fazer a pausa agora. Faremos a pausa agora para funcionarmos direitinho. Ми зупинимося Дякую. зараз, ви продовжите програму і ми продовжимо.